Стан Сенцова задовільний. На 53-й день голодування добранця допустили двоюрідну сестру. Цивільні міністри, європейський вектор та 5% на оборону від ВВП. Закон про нацбезпеку підписав президент. Російська авіація знову бомбардує Сирію. Переговори з повстанцями провалилися. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. 5 років колонії для українського активіста у Криму. Окупаційна влада півострова сьогодні ухвалила вирок Володимирові Балуху. Захист українця заявляє про репресії щодо нього. Володимира Балуха взяли під варту 2014 року після того, як він відмовився змінити український паспорт на російський. Хронологію його переслідування дослідили мої колеги. Історія його поневірянь розпочалася разом з окупацією Криму. Володимир Балух, український фермер і патріот, категорично відмовився змінювати паспорт на російський. І дратував загарбників прапором України, який встановив на даху свого будинку. Синьо-жовтий стяг нова влада знімала двічі, караючи чоловіка арештами та штрафами. У листопаді 2016-го Балух розмістив на стіні своєї оселі табличку «Вулиця Героїв Небесної Сотні, 18». А вже на початку грудня в нього на горищі провели обшук і нібито виявили бойові набої. Активіста заарештували, і торік у серпні засудили до понад 3 років колонії. Уже під вартою Балуху додали звинувачення в побитті начальника ізолятора, що потягнуло на ще одну справу. Кілька тижнів тому мережу вразили його фото із судової зали. Змарніли виснажений Балух схуд на 30 кілограмів. Наприкінці червня він відмовився вживати сухарі і перейшов лише на воду. Новий вирок – 5 років колонії та штраф у 10 тисяч російських рублів – ухвалили за сумісністю 2 кримінальних справ. Захист наполягає, що Балух став жертвою репресій за проукраїнську позицію. Боротися за його звільнення пообіцяв президент Петро Порошенко. Свою позицію озвучили і в українському МЗС. Ми висловили протест Російській Федерації і будемо далі разом з міжнародними партнерами посилювати міжнародний тиск на Кремль для звільнення Володимира Балуха та інших політв'язнів, які фактично опинилися в пастці і стали заручниками агресивної політики Росії по відношенню до України. Захист має намір оскаржити рішення окупаційної Феміди. Тим часом вдома в активіста практично без засобів до існування залишилася літня мати та дружина. 53-й день у російській колонії голодує український режисер Олег Сенцов. Сьогодні йому вперше дозволили побачитися із двоюрідною сестрою. Наталія Каплан розповіла, що бранець втратив 15 кілограмів ваги, але стан його здоров'я задовільний. Сенцова заарештували у травні 2014-го у Криму, а потім у Росії за сфабрикованою справою засудили до 20 років тюрми. 14 травня цього року режисер оголосив голодування з вимогою звільнити всіх українських в'язнів Кремля. Як стало відомо, до арешту активіста причетна одіозна екс-прокурор окупованого Криму Наталія Поклонська. Вона вимагала взяти Сенцова під варту як прибічника правого сектора. Голодування оголосив ще тиждень тому і український журналіст Станіслав Асєєв, якого вже рік тримають у полоні бойовики так званої ДНР. Сьогодні про це повідомив екс-нардеп Єгор Фірсов. Асєєва, відомого під псевдонімом Васін, утримують у сирому приміщенні. Він хворіє, але не отримує необхідних ліків. Нагадаю, журналіст зник у червні 2017 року на окупованій території. І під своїм псевдонімом Станіслав Васін він писав про ситуацію в окупованому Донецьку для українських видань. Євросоюз подовжив санкції проти Росії ще на півроку. Про це йдеться на сайті Ради ЄС. Рішення набуло чинності сьогодні по обіді. Європейські лідери на саміті минулого тижня домовилися залишити чинними економічні обмеження щодо Москви через анексію Криму та агресію на Донбасі. В офіційному журналі рішення опублікують у понеділок. Санкції діятимуть до кінця січня наступного року. 4 українських військовиків дістали поранення минулої доби на Сході. Бойовики і далі порушують Мінські угоди. За попередню добу противник 20 разів атакував позиції об'єднаних сил на Донбасі. Під Горлікою українські військові зафіксували ворожу розвідгрупу, яка під прикриттям кулеметного вогню намагалися підібратися до опорних пунктів захисників. Відступили диверсанти лише коли наші бійці відкрили вогонь на ураження. Неспокійно було також біля Авдіївки, Талаківки,
Широкиного та на Світлодарському напрямі. Російські найманці застосовували ледь не все наявне озброєння – від стрілецької зброї до потужних мінометів. Відтепер видатки з бюджету на оборону становитимуть не менше 5% від запланованого обсягу ВВП. Це визначає закон про національну безпеку. Сьогодні його підписав президент Петро Порошенко. Документ також передбачає, що міністра оборони та його заступників призначатимуть із числа цивільних осіб. Ну а крім того, у законі йдеться про розмежування посад начальника Генштабу та головнокомандувача Збройних сил України. Серед основних національних інтересів держави це інтеграція України в європейський політичний, економічний, безпековий, правовий простір і набуття членства в Європейському Союзі та НАТО. Закон містить положення про принципи цивільного захисту України та розбудови національного оборонпрому. Визначається система підвищеної координації сил безпеки і сил оборони держави. Чітко окреслюється повноваження президента України як Верховного Головнокомандувача, розписуються і деталізуються дії у випадку запровадження воєнного стану. Деталізація цього законодавчого акта підвищує і ефективність наших дій. Продовжуємо випуски тепер до інших тем. У столиці вбили чоловіка. Тіло потерпілого виявила перехожа, буквально у 200 метрах від нашої редакції. Його знайшли в автомобілі з двома кульовими пораненнями у грудну клітку. За неофіційною інформацією, це поліцейський. Втім, інформація не підтверджена поки що. Застрелили його близько полудня в автівці. Нападник сидів позаду жертви і здійснив два постріли. Наразі відпрацьовують кілька версій вбивства, одна з них з корисливих мотивів. Ми стежимо за розвитком цієї події. Вся подальша інформація вже у випуску подробиць. Це буде рівно о 20-й годині. У Млинові на Рівненщині голодують місцеві мешканці. Вони проти рішення селищної ради об'єднати гімназію з поглибленим вивченням іноземних мов і середньою школою заради економії. На які кроки ладні піти ще, Сніжана Сидорук розкаже далі. Тетяна вже добу в наметі під будівлею селищної ради у Млинові. Голодує на знак протесту проти об'єднання гімназії з середньою школою за рішенням місцевої громади. Це другий дім для учнів, тому я тут, я тут буду. Любомир Волошин – батько двох гімназистів. Першим оголосив голодування. Просили, переконували, доводили цифрами, що ніякої оптимізації гімназії не треба. Не треба робити таких рухів, які розвалюють те, що ми маємо. Нас не почули. А це вже дорога до Манове-Коваль-Чернівці-Теребляче. Тут зібралася група підтримки голодувальників. Люди блокують рух трасою. Ми не робимо транспортного колапсу, ми пропускаємо по декілька машин. Просто перевертаємо увагу, щоб люди поспілкувалися з громадою. Рух на заблокованій ділянці регулюють правоохоронці. За брою ходять учні, вчителі та батьки гімназистів. До протестувальників приїздить голова селищної ради. Та конструктивний діалог не складається. Вони не хочуть абсолютно слухати з моєї сторони ніяких аргументів. Вони не хочуть, відповідно, вважати на законність прийняття рішення. Гімназія збережена. Ми перевели її переміщення. Сьогодні буде використовуватися також в освітньому процесі. Млинівчани непохитні. Кажуть, якщо чиновники не схаменуться, домагатимуться ще й відставки голови селищної ради. Акція на трасі закінчилася за 2 години. Утім, голодувальники не полишають своїх наметів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. На Херсонщині жінка намагалася продати власну 3-місячну дитину. 26-річну горе-матір затримали саме коли та передавала сина покупцеві. За це хотіла отримати 210 тисяч гривень. Натомість написала розписку, що в подальшому не висуватиме жодних прав на маля. Жінка раніше мала проблеми із законом та вела асоціальний спосіб життя. Знайти клієнта їй допомогли знайомі. Наразі хлопчик в обласному будинку дитини. Найкращий звіт уряду – це гроші в кишенях українців. Так переконаний лідер радикальної партії. Нардеп наполягає на розгляді законопроєктів, які допоможуть створювати робочі місця для людей, а не спрощувати процедури банкрутства стратегічних підприємств. Он учора Чорноморський суднобудівний завод визнали банкрутом. Суднобудівний завод Чорноморський. Десятки тисяч людей працювали.
завод визнаний банкрутом, а то і реальна ситуація в економіці і звіт уряду. Коли закривається підприємство, то оцінка діяльності нинішньої влади. У нас з ними різні пріоритети. У мене пріоритет – це розвиток країни, підвищення доходів українців, робочі місця для українців, а у влади пріоритети – розпродати, роздати, розбазарити і підняти пенсійний вік і продати землю. Тому нехай люди вибирають, чиї пріоритети їм більше підходять. Ляшка пріоритети на відновлення економіки і підвищення доходів людей. Чи владні стратегічні пріоритети роздерибанити країну? Ми їм не дамо цього зробити. У Чернівцях сьогодні протестували пасажири громадського транспорту. Люди проти так званого експерименту тамтешніх чиновників. В місті скоротили кількість маршрутних автобусів, тож деякі райони залишилися відрізаними від світу. Чи почули містян, розкаже Ольга Паламарюк. Такого галасу калинівський ринок у Чернівцях ще не чув. Сотні автівок стоять у довжелезних чергах. Затор утворився через перекриття руху. Десятки містян вийшли на протест. Вимагають збільшити кількість маршрутних автобусів. Це просто обідно за наш район. Люди мають дітей, внуків. Немає чим добратися ні в місто, ні в поліклініку. Так званий транспортний експеримент у Чернівцях розпочали нещодавно. Через недотримання умов перевезення міська рада розірвала тимчасові угоди одразу з кількома перевізниками. У деякі частини міста дістатися тепер можливо лише тролейбусом. Та найважча ситуація саме із Калічанкою, районом навколо Калинівського ринку. Людям доводиться чекати на маршрутку більше години, а до центру їхати з пересадками. У нас одна маршрутка, яку фінансує наша міська рада, десятка А, тобто вона її маршрутка. Це просто, знаєте, розвалюха, вона їде раз в час 10. Тобто обід 3 години, у них обіда і в'їдуть до 8 години. А що робити після 8 години, скажіть мені, будь ласка. За лічені хвилини протесту утворюється кілометровий затор. В обурених водіїв уривається терпець. Ну навіщо це? Поназбирали оцих ходячих пам'ятників. Ви ж бачите, скільки людей страждають. Я на роботі. Пояснити ситуацію людям намагається водій однієї з маршруток. Мовляв, збільшувати кількість автобусів для цього району нерентабельно. До 20 хвилин може машини не бути, а то машина за машиною йде, ви розумієте, що це не треба там стільки тих машин, а після обіду дві машини вивозять повністю. У міській раді пояснюють, чекають пропозиції від нових перевізників, а доки їх немає, просять потерпіти. Як тільки ми знаходимо підприємця чи підприємство, яке має бажання обслуговувати даний маршрут, то ми з величезним задоволенням тут же укладаємо з ним договір. Но на сьогоднішній день ми також би хотіли, але, на жаль, реалії такі, що іншої альтернативи на сьогоднішній день немає. Та чекати люди не хочуть, і акцію з перекриттям дороги збираються повторити. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. У середмісті Івано-Франківська обвалився балкон історичної будівлі. Постраждала літня жінка. У тому, що сталося, мешканці будинку звинувачують місцеву владу. Всі деталі з'ясовували наші кореспонденти. Усе сталося ось у цьому триповерховому будинку в центрі міста. 87-річна мешканка вийшла на балкон полити квіти. Несподівано бетонна основа обвалилася. Разом з уламками жінка впала на балкон поверхом нижче. У неї серце, у неї тиск. І вона вийшла дихнути повітрям. Вийшла дихнути повітрям, і результату бачите самі. Стареньку вкрай тяжкому стані доправили до лікарні. Вона має політравму, закриту травму органів грудної клітки. Вона госпіталізована в торакальну хірургію. Будинок – історична пам'ятка міста, зведений на початку 19 століття і відомий як пасаж Єгера. Сьогодні тут проживає 16 сімей. Люди кажуть, будівлю роками ніхто не ремонтував. А что решила власть? Она сказала, отремонтируем фасад и его подсветим. А то, что здесь вот это все падает, никого интересует. То есть сначала мы истратим деньги, потом их закопаем. Мешканці показують стоси документів. Це звернення до місцевих чиновників. У 2000-му було перераховано півмільйона гривень на Юріс фірму, яка просто-напросто не зробила, вибачте за слово. Перекрила половину даха, помалював на зелений колір фасад. І все. У компанії, на балансі якої перебуває будинок, кажуть, вони обслуговують лише воду та електромережі. Капітального ремонту в переліку їхніх послуг немає. Тож своєї провини в тому, що сталося, не бачать. Мовляв, це проблема самих мешканців. Мешканці є співвласниками даного будинку. Не треба відмовлятися від них. Так, вони є співвласниками даного будинку. І тиснемо з ББ. Відповідно,
коли вони подають колективну заяву, що вони хочуть, щоб в будинку, ну, допустимо, там, я не знаю, допустимо, фасад зробили, так? Вони пишуть, що ми хочемо, щоб зробили фасад. Ми попередньо робимо розрахунки і подаємо, тобто мешканці, ви готові там 100 тисяч кожного в загальному скинути? В поліції за фактом обвалу відкрили кримінальне провадження. Хто винен, мають встановити слідчі. Жанна Дучек, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У притулку неподалік Житомира волонтери рятують ведмедів. Їх забирають із цирків, від дресирувальників, відгодовують та лікують. Працівники притулку знаходять своїх підопічних завдяки небайдужим. Історії кількох врятованих тварин розкаже Магда Кривов'яз. Цю ведмедицю звуть Оля. Волонтери врятували її з рук приватного дресирувальника. Усе життя тварина провела в маленькій, затісній для неї клітці. Та й зараз, маючи вже просторий вольєр, далеко від клітки не відходить. На даний час Оля сліпа. Можливо, її позбавили спеціального зору. Це таки є практика в цирку, тому що щоб вони не боялися різкого світла, не боялися великої аудиторії. Сусідка Олі – Юля. Вони сестри, тож доля в них спільна. Вона досі не любить людей, а коли нервує, заходить у клітку і починає виконувати циркові трюки. Ми забрали її там дуже в жахливому стані, її печінка. Поїть алкоголем для того, щоб вони більш спокійніші були і більш були ігриві. А ведмедицю Машу активісти врятували з притравної станції, боролися за неї майже рік. Вона до нас потрапила в жахливому стані. Собаки відривали хвоста, поцарапали носа, їй побиті задні ноги для того, щоб вона не давала здачі собакам. На ній був ошейник, який вже повністю врізся неї в шкіру. Зараз вона грайлива і спокійна. У кожного чотирилапого тут своя складна історія. У цьому притулку їх виходили, вилікували і намагаються реабілітувати. Утримують ведмедів волонтери за власний кошт і на пожертви відвідувачів. У планах розширення, адже вони постійно отримують чимало скарг і повідомлень про жорстке поводження з цими тваринами. Наш зоолог веде облік ведмедів. Це близько 70 місць в Україні, де знаходяться ведмеді в поганих умовах. Та найгірше, кажуть волонтери, що зазвичай колишні господарі врятованих тварин залишаються безкарними, адже ще жодного з них не вдалося притягнути до відповідальності. Магда Кривов'яз, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Далі повідомлення з-за кордону. І ще одне отруєння нервово-паралітичною речовиною «Новічок». Британцям Чарлі Роулі та Доні Стерджес стало зле ще в суботу. Лікарі не могли збагнути, що спричинило недугу. І лише після аналізів у військовій лабораторії виявилося, пара отруїлася тією ж речовиною, що й колишній агент Сергій Скрипаль та його дочка Юлія. Більше про інцидент розкаже Світлана Чернецька. Уже п'ятий день в лікарні в критичному стані. Спочатку знепритомніла 44-річна Дон Стерджес. У неї почалися конвульсії і пішла піна з рота. 45-річний Чарльз Роулі викликав для жінки швидку, а за кілька годин стало зле і йому. Раптом його обдало жаром, піт лився рікою. Далі його поведінка кардинально змінилася. Він почав видавати дивні звуки, хитався назад уперед і навіть не розумів, що я з ним у кімнаті. Було враження, що він в іншому світі і в нього галюцинації. Як виявилося, напередодні ввечері пара гуляла в Солсбері. Це сусіднє місто, де нещодавно отруїли Сергія Скрипаля та його дочку. Ймовірно, саме там вони й заразилися. Усі місця, які відвідували Стерджес та Роулі, зараз зачинені для відвідування. Перше, що спадає на думку, пара контактувала з залишками новічка, які засталися після атаки на Скрипалів. Можливо, рештки хімічної речовини викидали поспіхом і постраждали, якісь чином натрапили на них. Напередодні ввечері у секретній військовій лабораторії Портон-Даун підтвердили, у крові постраждалих знайшли сліди нервово-паралітичної речовини «Новічок», розробленої в Радянському Союзі у 70-х роках. «Новічок» блокує сигнали нервів і паралізує м'язи, що призводить до блокування всіх функцій тіла. Пріоритет нашого розслідування – встановити, яким чином ці двоє людей контактували з нервово-паралітичним агентом. Сотня моїх детективів з контртерористичної поліції посилено працює над цим разом з колегами з поліції Вілшера. І, звісно, ми розглядаємо версію, що цей випадок пов'язаний з отруєнням Скрипалів.
Щоб людина впала в кому, достатньо всього лише краплини новічка. І швидше всього речовина була в якомусь контейнері чи шприці. Інакше за 4 місяці її б змило дощем. Лондон продовжує звинувачувати Кремль у застосуванні цієї зброї масового ураження на британській території. Міністр внутрішніх справ Саджид Джавід вкотре зажадав пояснень від Москви щодо використання новічка. Поліція схиляється до версії, що отруєння пари – це випадковість, а не спланована атака. Вони обоє громадяни Британії, і жодного російського сліду чи зв'язку зі спецслужбами у біографії постраждалих не знайшли. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Росія поновила масові бомбардування у Сирії після невдалих переговорів із повстанцями. Ті обіцяли скласти зброю в обмін на врегулювання їхнього статусу в мирній угоді. Натомість РФ вимагає фактично принизливої капітуляції. Протягом минулої доби сирійська урядова армія разом із російськими союзниками завдала понад 600 авіаударів по містах на південному заході країни. Так повідомив Центр моніторингу за дотриманням прав людини в Сирії. У зв'язку з цим Швеція та Кувейт сьогодні скликають позачергове засідання Радбезу ООН. У Таїланді триває рятувальна операція, де 12 хлопчиків футболістів і їхній тренер застрягли у затопленій печері. Фахівці досі не визначилися, коли і як дістати бранців на поверхню. З підземної порожнини цілодобово викачують воду. Також рятувальники спробували пробурити додатковий вхід у печеру, однак невдало. Часу залишилося обмаль. Синоптики попереджають про сильні зливи найближчими днями. І, до речі, участь в операції беруть волонтери з різних країн. За даними BBC, серед них і двоє українських дайверів. Вони навчали тайських морських котиків пірнати у печерах. Американське подружжя із Сіетла оселилися в будинку з трампометром. Незвична дощечка рахує час до закінчення першого терміну президентства Дональда Трампа. Годинник змайстрував попередній власник оселі, а продаючи нерухомість, висунув обов'язкову умову – зберегти табличку. Дім став місцевою цікавинкою, тепер на його тлі фотографуються перехожі. У Японії відзначили свято зірок Танабата. Вулиці міст прикрасили гілками бамбука, на яких кожен охочий може залишити своє бажання, написане на молитовному папірці. Японці вважають, що саме цього дня боги чують усі молитви. Свято Танабата перекочувало до Японії з Китаю, де воно називалося Ці-Сі. Давні китайці вірили, що зірки Вега і Альтаїр – це закохані вівчари Ткаля, розділені небесною рікою, чумацьким шляхом. Але раз на рік сороки жалюються над закоханими і злітаються, аби вибудуватися у вигляді мосту, щоби кохані зустрілися. І в Китаї цей день, власне, досі називають сорочим святом або ж китайським днем Святого Валентина. Гуляння з цього приводу тривають, до речі, у більшості країн Азії. А от із Франції до Китаю велосипедом мандрівник Ліонель Серра подолав уже 2000 кілометрів на незвичному двоколісному із сонячними панелями апараті. Завітав француз і до України. У Рівному показав нашим журналістам можливості свого сонячного байка. Ліонель Серра – французький інженер та винахідник. Мандрує на ровері з Ліона до Пекіна. Його велосипед має електродвигун та сонячні батареї. В дорозі цей чоловік з 19 червня. У Рівному – транзитом. Я почав з Ліона і 5 днів ми їхали до міста Шамоні. Там у нас був офіційний старт. Далі я рушив до Швейцарії, потім до Німеччини, Чехії, Польщі та нарешті України. Веломарафон «The Sun Trip» від Франції до Китаю проходить легендарним шовковим шляхом. Француз каже, що різними маршрутами майже 40 велосипедистів прямують до Піднебесної, аби дорогою популяризувати використання сонячної енергії. Основна мета моєї подорожі – просування ідеї мобільності, яка забезпечується лише сонячною енергією. І це стосується як велосипедів, так і електромобілів. Це німецький велосипед. Ви бачите, в ньому спинка відхилена назад. Для того, щоб їзда була максимально комфортною, ми сконструювали двигун, додали сонячні батареї і обладнання. Машина Ліонеля складається з 3 сонячних батарей, електродвигуна, GPS-пристроїв і німецького триколісного велосипеда. Усе це коштує понад 5 тисяч євро. Знизу батарея, а зверху електронні комутатори, приєднані до окремої панелі. Коли я їду, можу використовувати тільки 400 ватт, але коли зупиняюся, то беру понад 800.
На повному заряді цей велосипед проїде 100 кілометрів. Якщо хороше сонце, для руху не треба крутити педалі. Достатньо лише енергії променів. Максимальна швидкість, з якою може пересуватися такий транспорт, близько 30 кілометрів на годину. Це обладнання, яке контролює сонячну енергію. Коли я заводжу мотор, то надаю потужність для запису. Ліонель планує подолати на велосипеді 30 тисяч кілометрів через 27 країн за 15 місяців. Їде лише вдень, а вночі зупиняється в готелях. Фінішувати мандрівник планує за 2 місяці на півдні Китаю у місті Гуанчжоу. Іноземець зауважив, що в Україні йому дуже сподобалася природа – ліси, озера, а на Рівненщині відзначив місцеву гостинність. Ірина Іванова, Сніжана Судорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер» Рівне. Наразі у мене все. Подробиці рівно о 20-й. На все добре. До завтра.